зараз, пізні ночі, в такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ Київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже такі позитивні люди навкруги, і відчувається така атмосфера театральності. Участь у 4-му театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колективів з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва. Місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград. Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.